Чаків серця відвагою прикрили і пішли на кулі снайперів, свій подвиг кров'ю окропили. Не треба сліз, не треба слів, лиш поклянись, що не забудеш небес. До спільної молитви запрошуємо всечесних отців. Дитина питає, чом тата нема, упала вже сотня, і то не одна, молитви за волю ідуть в небеса, почуй нас, о Боже, і мати свята, ти наш порятунок, надія одна. Нехай закінчиться кровава війна, визволи нас від тенет москаля, коли завітає до нас свобода, защає у щасті вся наша. Глухий поминальний дзвін, сходять перші сніги, з'являються перші проліски над головами тих, хто сам ще не розцвів. І дивляться мовчки дуже красиві і рідні, і шану ніяк їм не віддаси сповна. У когось перша щетина на підборідді,
у когось втомлений погляд і сивина. Вони не зникають. Ситиме блискучого костюму з плащем. Він одягнутий, пошарпаний від боротьби одяг. У нього немає секретного штабу, а лише дім, де чекають батьки. Його очі не стріляють смертоносним промінням. Вони палають вогнем віри. Істинного героя не захищає кам'яна шкіра. Його прикриває плече іншого героя. І його рука... І тепер на світанні за ними зітхають. Так важко зітхають у болях полини. Ой, тільки полини. Сказав, повернусь, а сам лежиш у ранах голова. А мовлено ще на поріг упаду. Голубка, не плач, так судилося ненько. Вже слово матусу не буде моїм. Прийду і попрошу. Сон твій тихенько розкажу, як мається вдовнові. Мені колискову тутає, співає, і рана смертельна вже не болить. Світло була, єднаймо з радості і
разом! Єднаймось разом, українці! Бо в нас у всіх одна мета! Єднаймось радості і горі, так легше істину знайти, щоб вистояти в життєві морі, ми разом ногу мусимо йти. Єднаймось радості і горі, так легше істину знайти, щоб вистояти в життєві морі, ми разом ногу мусимо йти. Віримо, що Україна – це отча земля, рідний край. І ми щасливі, що народилися і живемо у такій чудовій, славній Україні. Ми віримо у щасливе майбутнє нашої держави. Ми дякуємо вам за увагу. Слава Україні! Героям слава!